19.20 в ефірі суспільно-політична передача «Тема дня». Мене звати Микита Чибар. 17 грудня під час сесії Волинської обласної ради депутати ухвалили звернення до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо недопущення приватизації державного підприємства «Волиньторф». Так повідомляє офіційний сайт Волинської обласної ради. Нагадаємо, що Фонд державного майна України оприлюднив перелік нових об'єктів, що підлягають приватизації, серед яких і опинилося державне підприємство «Волиньторф». Тож, якою буде ціна на торф і, відповідно, на опалення у разі приватизації підприємства, чи втратять соціальні гарантії працівники підприємства, і чи буде розглянуто найближчим часом альтернативний варіант щодо форми власності торфопереробного підприємства. Про це ми будемо з'ясовувати від запрошених спікерів в студії. Тож, сьогодні з нами цього вечора директор державного підприємства «Волиньторф» Іван Киричик. Вітання. А також Аліна Базарнова, голова профспілки державного підприємства «Волиньторф». Здравствуйте. Приватизація «Волиньторфу» за і проти. Нагадаю нашим глядачам, що можна також долучатися і інтерактивом через використання соціальної мережі Facebook на офіційній сторінці телеканалу «Я Волинь», де ми теж анонсуємо, ну і ведемо стрім трансляції. Також у нас є скайп-зв'язок. Ну, я пропоную розпочати із такого запитання. Пане Іване, перше запитання буде адресно вам озвучене. Все-таки, на вашу думку, чим зумовлено оці наміри щодо приватизації підприємства «Волиньторф»? Ну, скажімо, з 2007 року питання приватизації піднімалося майже щороку, приватизації підприємства «Волиньторф», але до сьогодні різними методами успішно нам вдавалося все-таки проходити, якби відбиватися від цих проблем. Минулого року теж поставало питання приватизації, але ми все-таки в Верховній Раді, в комітетах Верховної Ради довели, що цього робити не варто, тому що на Волині, яка є негазифікованою, в багатьох поліських регіонах негазифікованою, то це чуть не єдиний, скажімо, є спосіб енергоносій, який можна використовувати для опалення. І опалення, насамперед, це і бюджетної сфери, комунальних установ. Тому це стратегічно важливий регіональний об'єкт, я б так назвав. Ну, ви сказали про ось такий чинник, як опалення так значної так площі, площини, але водночас не почули відповіді, як ви думаєте, чим оперують тоді? Ну, коли на сьогоднішній день є така позиція Кабінету міністрів про те, що всі підприємства, практично там, окрім стратегічно важливих торфопереробні, в тому числі, і торфопереробні в тому числі, в 20-му році приватизувати. Тому ми десь теж попали якраз в той перелік, і в перелік, який навіть не на 20-й рік, а наказ Фонду держмайна говорить про те, що підприємство має попасти на приватизацію вже в 19-му році. Це 20 листопада вийшов наказ Фонду держмайна, де якраз торфопереробні підприємства, всі торфопереробні підприємства попали в цей список. Ви пам'ятаєте першу спробу приватизації державного підприємства «Волиньторф»? Ця історія, вона повторюється чи суміжна з цією? Ну, вони практично кожного разу по-іншому, але... Вперше ви сказали, це був 2007 рік, ні? Так, 2007 рік нас вперше внесли на приватизацію, але на той час формувався перелік підприємств, які не підпадають під приватизацію в Верховній Раді. І на той час депутатами якраз від Волині вдалося підприємства торфодобувної галузі внести в перелік підприємств, які не підлягають приватизації, в список, так званий список номер 2, які не підлягають приватизації, але можуть бути корпоратизовані. От, від того часу вже, скажімо так, воно трошки питання зависло, притихло, і ми були під дією цього закону. Ми, ну, спроб було багато, але все-таки дія закону, вона нас захищала. Останнім часом, в цьому році, коли Верховна Рада практично анулювала весь список підприємств, які підлягають приватизації, і дала уряду доручення про те, щоб сформувати новий стратегічний список підприємств. На сьогодні він ще не є сформований, але вже питання приватизації, вже воно якби пішло, тому що є сьогодні дуже багато інформації про кількості підприємств, про інші галузі, які вже на сьогоднішній день
практично десь винесені Мінекономіки, Фондом держмайна, винесені, розглядаються як потенційними об'єктами приватизації. Хочу долучити до вашої відповіді і водночас до наступного запитання. І пані Аліно, чи можна трішки розповісти про продуктивність підприємства і взагалі скільки в цілому випускає щоденно торфобрикетів ваше підприємство? Ну, плюс-мінус, так. 450 тонн щоденно підприємство випускає торфопродукції, яка сьогодні успішно йде на реалізацію населенню, бюджетним установам. Ну і не тільки області, і за межі області. Взяти сьогодні Поліські райони Рівненської області, це Дубровицький, Володимирецький, Сарненський, Рокитнівський. Вони практично користуються нашою продукцією для опалення бюджетної сфери. Ну і, звичайно, вся Волинь, і населення, і бюджетні установи, практично всі райони. Всі райони. Пані Аліно, скільки на сьогодні працює людей на підприємстві? І чи спостерігалося останнім часом, останні кілька років, можливо, швидкоплинність кадрів? Сьогодні на підприємстві працює близько 400 людей. Колектив стабільний. Пробували, молодші люди пробували їхати десь в Європу на заробітки, поверталися, розказували, які умови праці, оцінювали години вартості своєї роботи там і тут нас на Волині на підприємстві. І переконані, що краще бути біля сім'ї, краще працювати тут. І, тобто, якщо настільки віддаватися, скільки віддаватися в тій самій Польщі роботі, можна тут заробити такі самі кошти. Тому для людей це є дуже питання таке болюче, тому що альтернативи в нашому населеному пункті, в регіоні іншої немає, щоб можна було працевлаштувати. Дуже... Які, я вас трішки переб'ю, які настрої чи побоюються працівники приватизації? Працівники пройшли дуже багато. І маючи досвід відстоювання своїх інтересів впродовж більше десятки років, відстоювання своїх робочих місць, люди згуртовані і згідні усіма доступними законними методами відстоювати позицію того, щоб підприємство залишилося в державній формі власності. Тобто, як можна сказати, сьогодні маємо діалог з державою і перед державою відстоюємо своє право на працю, яке сьогодні передбачено Конституцією. Я пропоную зараз трішки предметно розглянути ще один бік цього питання, оскільки буквально три дні тому наші колеги з Бюро новин побували на місцевому виробництві. Тож, держава хоче приватизувати підприємство «Волинторф», волиняни проти. Відповідне звернення до центральних органів влади ухвалили вже депутати Прилісненської ОТГ. Документ підтримали депутати Маневицької районної та обласної ради. Як розповів заступник голови сільради Олексій Ігнатюк, більшість сіл району без газу. Тож, місцеве паливо є йому альтернативою. Власне, це питання досліджувала моя колега Світлана Павлова. Щороку на підприємстві «Волинторф» заготовляє 200 тисяч тонн торфу. Зараз «Волинторф» у державній власності. У листопаді наказом фонду держмайна його внесли у перелік підприємств, що підлягають приватизації. Зарплату, а це в середньому 11,5 тисяч гривень, соціальні гарантії – це боїться втратити, каже транспортник Ігор Швець. Я працюю тут вже 11 років, робив перерву рік, їздив на, так сказати, заробітки. Ну там нас не ждуть. А наскільки та якусь іншу, наприклад, роботу знайти саме в Прилісному? Не знайдете ви туди одразу. Цих 400 чоловік, ну просто нереально. З часу створення «Волинторфу» з 1982 року тут працює Юрій Черман. В основному колектив стабільний. Всі так, як щоб було державне підприємство проти приватизації. Того, що в нас багато тут прив'язано до цього підприємства, соціальна сфера, люди бояться втратити опалення. Котельня «Волинторфу» централізовано опалює помешкання селян і заклади соціальної сфери в Прилісному. А це басейн у дитячому садку Прилісного. Щойно тут закінчилося заняття з плавання. Раз в тиждень у нас проходить заняття по плаванню. Дітки дуже раді, батьки дуже раді, що є в нас це плавання. У нас централізоване опалення. Температура згідно санітарних вимог 19-22 градусів групи. От зараз на даний момент у нас 22 градуси тепла в групі.
тому дітки роздягнуті, їм комфортно. У більшості сіл Маневицького району газу немає, каже заступник голови Прилісницької громади Олексій Гнатюк. Школи, ФАПи, клуби опалюють твердим паливом. Тона брикету порядку 1200 гривень, якщо рахувати, а газ у три рази дорожче для виробництва тої ж одної гігакалорії. В разі приватизації Волиньторфу ми сумніваємося, що буде така ціна на брикети. Наразі Волиньторф є одним із найбільших платників податків. Із 17 мільйонів доходів громади, 6 мільйонів – його частка, каже Олексій Гнатюк. Залишити підприємство у державній власності – про це центральну владу просять працівники Волиньторфу та громада. Місцеві депутати ухвалили відповідне звернення. Чинне законодавство не передбачає на сьогодні прямої передачі відразу в комунальну власність, лише якщо не відбудуться торги по їх продажу. Тут є єдиний вихід – комунальну власність викупити. Це треба або обласній раді, або знову ж таки ОТГ, брати якісь кредити у Світовому банку, викупляти. Ну, наскільки це реально, то… Наголошу нашим глядачам, що в ефірі триває передача «Тема дня». На часі ми говоримо про приватизацію Волиньторфу за і проти. Тож, своїми думками з нами сьогодні в студії діляться директор державного підприємства «Волиньторф» Іван Киричик, а також Аліна Базарнова, голова профспілки цього ж державного підприємства. Чи могли б ви розвинути думку заступника голови Прилісненської сільради от з приводу, якою, направду, може бути ціна на опалення у випадку приватизації? Є якісь у вас позиції з цього приводу? Ну, якщо ми сьогодні говоримо про вартість гігакалорії, ну, не про вартість тони брикету, а про вартість гігакалорії, з якої виходимо, то сьогодні мінімальна ціна, тобто обмежена ціна, яка є сьогодні в нас в області, це 936 гривень без ПДВ, це десь більше 1000 гривень з ПДВ. Ціна гігакалорії, якої більше ставити не можна для бюджетних установ. Такі певні обмеження, які сьогодні в нас існують. По інших областях, я знаю, от в тій самій Рівненській області, де приватники зайшли, тримають котельні, продають одиницю гігакалорії, то ціна доходить до 1800 гривень за одну гігакалорію. Якщо взяти от гігакалорію, яку ми реалізуємо для опалення житлового селища, школи, дитячого садочка, установ комунальних, вона 287 гривень. Тому різниця тут досить і досить суттєва. Якщо буде приватний власник, ну, будь-який бізнесмен, хто б що не говорив, він все рівно буде пробувати максимально заробити. А якщо… Тобто свої інтереси, так, передусім, захищати? Однозначно. Тому ціна на торфобрикет, вона однозначно такої не буде. Ціна на гігакалорію продажу тепла для комунальних установ, теж вона такої не буде. Наскільки зросте, ну, важко сказати. Буде, якщо так станеться, що буде власник, то він порахує свою максимальну вигоду, але точно, що вона такої не буде, як і сьогодні. А якісь прогнози вже можете от давати, от, якщо все-таки змінить форму власності підприємства, чи ціна на торф, відповідно, зросте аналогічно? Звичайно. Ми сьогодні працюємо з рентабельністю 8-10%. Якщо буде приватний бізнес, будь-який приватний бізнес, менше як відсотків 25-30 з такою рентабельністю, менше вони не, приватний бізнес не працює. Якщо є державне підприємство, ну, ми не розглядаємо суто як бізнесовий варіант підприємства, а це є і якісь соціальні гарантії, і, скажімо, більш соціально спрямоване підприємство, тому що і працівники мають сьогодні якийсь там соціальний захист, і ми враховуємо всі моменти, які сьогодні в бюджеті є. Тому ми працюємо, маючи невеликий прибуток, але разом з тим ми максимально здешевлюємо і наші послуги теплопостачання, і так само нашу продукцію.
Якщо сьогодні, я назвав прибуток, тобто рентабельність там 8-10%, ну, це все помножити на 3, якщо це 25, ну, можна тоді прикидати ціну, мінімальну ціну гіокалорії, мінімальну ціну вартості турфобрикетів, десь приблизно вона буде виходити на таку цифру. Якими запасами торфу на сьогодні володіє ваше підприємство? Ну, на жаль, підприємство не має великої кількості запасів торфу в межах земельного відводу, в межах ліцензійного відводу має. Але за останні 5 років ми не отримали ні одного гектара площі під видобуток торфу, оскільки практично вся робота підприємства була заблокована, ну, мабуть, десь до цього воно велося, це блокування. От, але в межах відводу, в межах ліцензій у нас порядка більше 4 мільйонів тонн є ще торфу для можливого видобутку і переробки. І плюс, ну, скажімо, Волинський, Поліський край, він один з найбагатших в країні, в нас в Україні найбагатший по торфу. От, порядка 14 мільйонів тонн – це розвіданих запасів в межах промислового покладу. Це те, що можна добувати. Я не кажу, там якісь невеличкі, тому що в загальному це 22 мільйони. В межах відводу промислового – це 14 мільйонів тонн, які можна практично використовувати для тих потреб, для яких ми сьогодні його використовуємо. Пані Аліно, як от ви відчуваєте, як ви розумієте, от саме будучи головою профспілки, ну, які будуть дії все-таки працівників підприємства у випадку, якщо все-таки форма власності таки зміниться? Ну, в першу чергу хочу сказати, що причина приватизації і хто з того виграє. Угу. Якщо сьогодні середня місячна заробітна плата по підприємству становить 11,5 тисяч, це сільська місцевість. І скажіть, будь ласка, яке є приватне підприємство, десь, ну, таких об'ємів, як наше підприємство, де офіційно сплачується прозоро ця заробітна плата. Тобто, в першу чергу, є загроза того, що люди втратять цей соціальний захист, це законне право на отримання тієї офіційної заробітної плати, яку вони отримують сьогодні. Далі, будь-який би власник не був, ну, відповідно, сьогодні не секрет, що більшість заробітних плат сплачується мінімально, а далі частково десь у конвертах. І коли прийде той же самий приватник, він, я думаю, що скорочення штату буде однозначно. Це буде, тобто, масове скорочення, так? Однозначно буде, відсотків до 25, я думаю, буде працівників скорочено. От, і та сама соціальна складова, що сільська місцевість, де люди мають можливість працювати і заробляти, іншої альтернативи в них не буде. Тобто, знову ж, питання або заробітки, або безробіття, біднота, і оце такі будуть наслідки. Що колектив буде робити? Колектив з 2007 року робить дуже багато для того, щоб забезпечити стабільність роботи і проти приватизації. Такі наскоки, вони час від часу відбувалися. Ми їх відстоювали, як могли. Дуже... Це відбувалося шляхом звернення тих же депутатів? Це було сьогодні. Наші звернення були колективу, як і до органів місцевого самоврядування. У нас було розуміння і на сьогоднішній день є, тому що звернення було не тільки Прилісненської ОТГ, але двічі районної ради, двічі обласної ради. Тобто органи місцевого самоврядування розуміють, що це потрібно, щоб таке підприємство залишилося в державній формі власності, щоб не було монополіста, який буде надиктовувати свою цінову політику на послуги, на продукцію. І чогось тільки не чують чиновники київські. І наші звернення, вони, можна сказати, регулярні. Свого часу ми отримували розуміння з Києва, але, на жаль, на сьогодні проходять формальні відписки і все на те, що є програма уряду, яка декларує приватизацію. Але в той же час в тій самій програмі уряд передбачає розвиток альтернативної енергетики. Нещодавно була можливість поспілкуватися з керівниками профільного міністерства.
І, на жаль, було озвучено, що альтернативну енергетику сьогодні вбачають лише у сонячній вітровій енергетиці. Тобто інших варіантів інших не розглядають. Те, що може бути виробництво, що втратить людина, втратить роботу, заробітну плату, але ж від цього ж страждає повністю той регіон, де існує це виробництво, тому що це і податки, і соціальна захищеність того населення. І не секрет сьогодні. Є і підприємці, які десь існують біля того, біля того самого підприємства, тому що в якому напрямку маю на увазі, кожен сьогодні, отримуючи заробітну плату, може піти в магазин і дозволити собі придбати ті чи інші речі. Тому ті самі продукти харчування і відповідної якості. Даруйте, на сьогодні на підприємстві є заборгованість із виплати заробітної плати чи ні? Я вам хочу сказати ще більше. Не те, що її немає. Сьогодні підприємство виконує всі зобов'язання щодо соціальної складової. Це я маю на увазі виплата 13-ї заробітної плати, виплата за винагороду вислуги років, виплати преміальних, коли виконується план по випуску продукції. Тому в сезон видобутку наші працівники забезпечені гарячим харчуванням. Тобто соціальна складова досить така серйозна і вона дотримується. Тобто кодекс законів про працю сьогодні на ДП «Волинторф» в повному обсязі виконується. Коли востаннє «Волинторф» як підприємство отримало державну підтримку? Майже 9 років назад підприємство ще отримували кошти на техпереоснащення чи на капітальне будівництво, але була державна підтримка. Уже близько 9 років ми не отримуємо з державного бюджету ні копійки, ми працюємо, ми самодостатні і ми сплачуємо якраз таки в державний бюджет всі податки і внески, які згідно чинного законодавства повинні оплачувати. З приводу податків, яке це співвідношення з місцевим населенням? Мабуть, ми в районі ми є одним з самих більших платників податків до місцевих бюджетів, і до державного бюджету. Якщо взяти на сьогоднішній день Прилісненська громада, в Прилісненській громаді називалася третина бюджету Прилісненської громади, це якраз податки від ДП «Волинторф». І от сьогодні приємно дивитися на розвиток цієї громади, тому що і ремонтуються садочки, відкриваються групи, будується школа, будинки культури і так далі. Інфраструктура громади досить за від моменту створення і отримання, те, що громада отримує більші вже надходження, то досить стрімко розвивається і приємно дивитися. Тому це десь могло б бути прикладом для такої співпраці, якщо в громаді є якийсь промисловий об'єкт, який платить податки, який виробляє продукцію, якби так десь, скажімо, наша реформа децентралізації мала на меті от десь показати якийсь позитивний приклад, досвід, то от якраз можна було б приїхати в Прилісненську громаду і це все побачити. Тому ми рахуємо, що працівники проводили збори, працівники теж висловились всі одностайно, конкретно, що зберегти в державній формі власності. Питання навіть ставилось слідуючим чином. Якщо стоїть так питання, що державі не потрібні такі об'єкти, це не означає, що зразу потрібно приватизовувати, можливо, розглянути варіант передачі місцевим громадам чи обласній раді як комунальне підприємство, чи місцевій громаді як комунальне підприємство. От з цього приводу є якраз запитання, ще раз звернусь до цього факту, що от саме під час сесії було ухвалено звернення до Верховної Ради України, до Кабміну, місцевими депутатами обласної ради, маю на увазі. Розглядали якийсь альтернативний спосіб от форми власності через посередництво депутатів, можливо, до яких ви зверталися? Так, депутати якраз
з обласної ради і місцевих рад, вони ставлять питання, що те, що я сказав, не виключаючи комунальну власність. Ну, на жаль, сьогодні законодавство дійсно воно говорить, прописано так, що об'єкти соцкультпобуту можуть передаватися безоплатно з державної власності в комунальну, а виробничі об'єкти тільки шляхом викупу. Безоплатно можна в разі, якщо об'єкт певний виставлявся два рази на аукціон, не був проданий, тоді він тільки може бути безоплатно переданий в комунальну власність. Я рахую, що все-таки, якби сьогодні політична воля і внести зміни до постанови Кабміну про регулювання передачі об'єктів державної власності, то такі об'єкти, які регіонально становлять певну цінність для області, для регіону, вони мали б бути віддані в комунальну власність певного регіону для того, щоб все-таки, якщо це цікаво, цікаво, наприклад, даному регіону, в нашому випадку Волині, якщо це цікаво, депутати зверталися, якраз ставили так питання, що віддайте в комунальну власність. Якщо не потрібно державі таке підприємство, да, можливо, в межах, в масштабах держави це є невеличке підприємство, але в межах регіональне воно досить, скажімо, цікаве всім із-за того, що на ньому тримається дуже багато, багато об'єктів. Пані Ліно, пропоную обрамити як підсумок до нашої передачі саме вам своєю відповіддю. Все-таки працівники підприємства «Волинторф» будуть очікувати потенційної приватизації, щоб починати щось робити, якісь дії відповідно до, аби відстояти свої інтереси, чи все-таки вони будуть діяти вже? Я вам хочу сказати, можливо, чуть-чуть більше. Працівники на сьогодні готові взяти навіть на себе відповідальність, якби була знову ж та сама політична воля управління цим підприємством. Тобто, якби була можливість взяти його в оренду трудовим колективом, ми на сьогодні готові це зробити. Тому що, судячи з того, що державної підтримки ми стільки років не мали, ми все вистояли, колектив, фахівці, виробничий процес не зупинили. На сьогодні ми згідні навіть піти таким шляхом. Те, що приватизація загроза, це всі, ну, це зрозуміло, це є, відчувається соціальна напруга в колективі, але я вам хочу сказати, що сьогодні люди навіть готові до, ну, будь-яких масових акцій протесту, ну, всіма можливими способами відстоювати. Тобто і такі методи сьогодні також розглядаються, але ще хочеться все-таки діалогу, щоб нас почули і щоб це все пройшло в цивілізований спосіб. Я вам хочу подякувати, що приїздили до нас на відкритий діалог в рамках спільно-політичної передачі «Тема дня». Наголошую нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про таке питання, як приватизація «Волинторфу» за і проти. Про це ми обумовлювали із спікерами студії Іван Киричик, директор державного підприємства «Волинторф», а також Аліна Базарнова, голова профспілки державного підприємства «Волинторф». Ще раз вам спасибі. Дякую. Тож, дякуємо і вам, глядачі, що присвятили свій час на Суспільному. Тема дня надалі буде відстежувати і пильнувати за цією, не лише цією ситуацією. Про найактуальніші події з життя міста і області дізнаєтеся із нашої передачі вже в наступних ефірах. Дякую вам за увагу.